дізнається у цьому випуску. В окупованому Криму Росія знову проводить військові навчання. Для нас преград нет. Чи не робила лиха для Росії анексія Криму? Нарушило мої хороші отношення з родственниками на Україні. СБУ заборонило в'їзд учасниці Євробачення від Росії. Закон один для всіх. Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 22 березня, 1119 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. Біля Великобританського парламенту відбулася стрілянина. Постраждали більше 10 людей. Про загиблих інформації наразі немає. Кілька інформаційних агентств повідомляє, що біля Вестмінстерського мосту в Лондоні поліцейські застрелили нападника. Є інформація, що він поранив ножем кількох людей, серед яких поліцейські охорони. Депутати парламенту припинили засідання, однак їм заборонили виходити з будівлі. Служба безпеки України заборонила в'їзд представниці Росії на конкурсі Євробачення 2017 Юлії Самойловій. Офіційну заборону на відвідування України упродовж 3 років ухвалили на підставі отриманих даних про порушення нею законодавства України. У червні 2015-го співачка гастролювала окупованим Кримом, куди в'їхала всупереч українському законодавству. Організатори конкурсу Євробачення 2017 розчаровані рішенням. Вони планують продовжити діалог з українською владою, аби всі учасники конкурсу змогли безперешкодно виступати на конкурсі. Про це йдеться в заяві, опублікованій на сайті самого конкурсу. Служба безпеки України заборонила в'їзд на територію України громадянці Російської Федерації Юлії Самойловій. Рішення було прийнято на основі отриманих нами даних про порушення нею українського законодавства. Закон один для всіх. У Москві обурені рішенням Служби безпеки України ОМЗС Росії назвали це черговим цинічним і нелюдським актом київської влади. СБУ попередили диверсії та теракти. Українські діючі військові та колишні військовослужбовці під кураторством Росії планували здійснити диверсії та теракти на півдні України. 9 з них затримали в Одесі у неділю. Керівник апарату голови СБУ Олександр Ткачук пояснив, що слідчі дії тривають. 4 з затриманих обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм інкримінують державну зраду та незаконне поводження із зброєю. Всі члени цієї мережі, як військовослужбовці, так і звільнені в запас, значить, з проросійських поглядів, значить, підтримували створення так званої Одеської Народної Республіки. Вдалося запобігти передачу російській спецслужбі секретної інформації, яку збирала ця група. Їхні дії контролювали співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України. Дані насамперед збиралися на півдні України. Але нами були також зафіксовані факти роботи членів резидентурної ланки в зоні проведення антитерористичної операції. Збройні сили Росії проводять масштабні військові навчання в окупованому Криму. Стартували вони 20 березня. Участь в навчаннях беруть повітряно-десантні війська, Чорноморський флот і військово-космічні сили Росії. Задіяні понад 2,5 тисячі десантників, майже 600 одиниць техніки, кораблі і авіація. Навчання ініціювали нібито через зростання терористичної загрози. Готовы выполнить задачу в любом регионе. Вот. Короткое время. Вы знаете, что взлет десант осуществил с аэродрома в Армавире на незнакомый полигон и успешно выполнили поставленную задачу. Поэтому для нас преград нет. У Чорному морі 20 березня також відбулися навчання. Проводили їх Україна і НАТО. Генштаб повідомив, військові навчалися навичкам тактичного маневрування, шукати та знищувати міни. Українські військові розповіли про наслідки обстрілу села Водяне на Донеччині. У понеділок диверсійно-розвідувальна група незаконних республік атакувала позиції українських військових, бойовики застосували важке озброєння – гради і артилерію 152 і 122 міліметри. Після відповіді Збройних сил України терористи повернулися на свої позиції. Це точно пряме попадання по самому селу, ви бачили. Тут постійно така одна із найгарячіших точок на карті АТО. Міномети, ракети системи залпового вогню, БМ-21 «Град».
летіли у сторону морських піхотинців. Населений пункт Водяне. Так сильно в'їлося, що аж не можемо дістати. Власне, таким чином. А зовсім поруч, 10 метрів звідси, живе мирне населення, котре вкотре страждає від провокаційних дій противника. От я хотів вилізти, коли до цього був обстріл, хотів вилізти, посмотрети, що воно буде. Що тут? Так, глянути хотів. Тільки вилазити, от ця града накрила і перестала, не захотів вилазити. В Україні створюють новий Верховний суд. Президент Петро Порошенко підписав і направив до Верховної Ради законопроект, що має завершити процес формування нового Верховного суду. Це сталося на засіданні Ради з питань судової реформи. Метою інновацій є забезпечення незалежності суддів від політиків, посилення відповідальності за корупцію в судах, оновлення всієї гілки влади і повернення довіри українським суддям. І ми реалізуємо це право потрапити до суддівського корпусу і досвідчених адвокатів, і шановних науковців, які прагнуть взяти участь в конкурсі, подолати ті іспити і випробування, які сьогодні є при формуванні Верховного суду, і вже оновленим складом претендувати на високий рівень довіри. Залишити не можна, виселити. Власник санаторію «Джерело» в Пущі Водиці на Київщині силою намагається звільнити будівлю від переселенців з Донеччини. 160 людей знаходяться там з літа 2014-го. Вони втекли від війни. Жити їм більше ніде. Цю аматорську зйомку зробили мешканці санаторію «Джерело», що у Пущі Водиці. У понеділок серед білого дня тут з'явилися люди в касках з кувалдами та сокирами. Один з них дав команду бити вікна. Нападники зупинилися після того, як пролунали постріли. Це айдарівець Андрій Модженков стріляв з мисливської рушниці в повітря. Може, ви б по-другому поступили, може, хоча б ноги кому-то побіля, а я гуманно постарався. Нападники представилися будівельниками, у яких є розпорядження почати ремонт будівлі. Поки не приїхала поліція, вони встигли розбити скло на вході і знеструмити підстанцію. Ось ця підстанція, яка тримає майже половину Пущі Водиці. Вони вирвали відсюди предохранителі, повирвали провода, видергнули. Мітла, граблі, лопати та бронзбойт завжди на поготові. 160 переселенців з Донеччини живуть тут з літа 14-го. Останній рік, як в облозі, тут давно немає газу і опалення, електрику вимикають регулярно. Як на вулкані. Кожен день провокації. Умови життя тут важко назвати санаторними. Пенсіонери з Луганська Катерина та Іван Ганас туляться в тісному номері. А вдома у них залишилась двокімнатна квартира. Все бросили, оставили, горить, живе, шукаємо у Києві мертве. І тут нема покою. Людей сюди розселяли волонтери. Влада не заперечувала. Ніяких договорних условий не було. Просто нас поселили, ми жили, нас приписали, видали нам справки переселенця, приписали здесь, що ми живемо. От, і на цьому діло закінчилось. Ніхто нас не трогав. Тепер же місцева влада запевняє, в цьому санаторії офіційно місця для переселенців не виділялися. Готові допомогти людям, але тільки інформацією. Справа в тому, що місто Київ не передбачено для розміщення вимушених переселенців. Фондів, житлового фонду в Оболонської райдержадміністрації немає. Ми і проводимо активно інформування щодо наявних місць, де можна проживати в інших регіонах. У 2016 році у будівлі з'явився новий власник В'ячеслав Гомонай. Це він прислав людей з кувалдами. Наполягає на виселенні. У мене і далі є бажання і настроєння туди все-таки завести строїтель для того, щоб почати процес ремонтних робіт. В марті місяці, 1 марта, я теж предупреждав переселенців, що, пожалуйста, знаходьте можливість переселитися, тому що вже тепло, ви можете потихонечку знаходити можливість, скажімо так, переселитися.
Переселенці виселятися не збираються. Цей санаторій раніше належав Київводоканалу, потім його придбала фірма «Геліус», яку пов'язують з Януковичем. Новий власник В'ячеслав Гомонай був юристом в цій фірмі. Люди впевнені, він став лише формальним власником санаторію. Фейкова фірма. І от цей Гомонай, який тут себе говорить, що хазяїн, він був юристом в цій фірмі. І незаконно він, як говориться, юрист, він виходить з «Геліус ЛТД» і незаконно приобретає це здання за 5 мільйонів гривень. 6800 квадратних метрів. Переселенці у суді хочуть довести незаконність покупки. Наразі несуть цілодобове чергування в санаторії. Роман Спірдонов, Асан Амінов, Ельдар Тарахташ. Заман. АТР. І до новин з Криму. У справі Ахтема Чийгоза допитали свідків захисту. Кримсько-татарські активісти Рустем Рефатов та Наріман Жалял розповіли, що бачили провокації з боку учасників проросійського мітингу. Також засвідчили, що Ахтем Чийгоз не керував мітингом і не давав вказівок до провокації. Наріман Жалял розповів про засідання Ради Президіуму Меджлісу, яке відбулося напередодні мітингу 26 лютого 2014 року під стінами кримського парламенту, в організації якого звинувачують Ахтема Чийгоза. Джелялов показал, что 25 февраля в здании Межлиса в дневное время состоялось совещание президиума. Однако никаких решений на президиуме не принималось. Ахтема Чийгоза на президиуме он не запомнил. Было принято решение собрать Межлис для того, чтобы принять уже решение по существу, проводить мероприятие или не проводить. Анексія Криму додала Росії проблем. У третю річницю окупації Криму російський незалежний журналіст та відеоблогер Саша Сотник запитав у мешканців та гостей Москви, що для них є повернення Криму у рідну гавань та чи можна приймати так звані ЛНР і ДНР до складу Росії. А вам що дав Крим наш? Возможность туда путешествовать, ездить летом отдыхать. И планирование туда, возможно, даже переехать. Я считаю, что это праздник. Вы не считаете это праздник? Нет. Так, а что вам дало присоединение Крыма к России? Ничего. Совершенно ничего. А если завтра господа из так называемых Донецкой и Луганской народных республик попросят присоединить их к России, принять состав России, это надо сделать, на ваш взгляд? Вот вы бы присоединили? Если они согласятся, но это, думаю, чревато большими последствиями для России. А Крым не чреват? А Крым для меня, мне кажется, нет. Почему? Потому... А санкции? Ну, санкции переживем. А кто ввел санкции? Кто ввел санкции, вы знаете? Вот против вас. Против меня? Мое государство. И вам это нравится? Ну, что делать? Смотрела телевизор, да, вместе, так сказать, с Крымом. Да, была, ну, мысленно. Если Донецкая, так называемая, народная республика и Луганская народная республика попросятся в состав России, их надо принять или нет? Ваше мнение? Я думаю, да. Ну, нужно людям помочь. Все-таки они страдают из-за этой Украины. Им нужно помочь. Их нужно. Я вот даже, когда смотрю, мне даже жалко людей. Наверное, все-таки должен быть референдум. Не так, как с Крымом, да? То есть их его взяли, а у нас не спросили. Мы поговорили в семье о том, что это событие произошло. О том, что нам повезло быть в это историческое время, когда Крым вернулся в Россию. А что лично вам дал Крым наш? Присоединение. Ну, национальную гордость. А в материальном плане? Ничего. Для меня присоединение Крыма вообще ничего не дало. Даже скорее нарушило мои хорошие отношения с родственниками на Украине. Крым чей? Не наш. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Намутолаєвим за 45 хвилин. Будьте з АТР. На все добре.